Знаємо, що міст відкрили, але будівництво триває. Сьогодні київський міський голова Віталій Кличко відкрив рух наче на найтривалішому довгобуді столиці. Проте з лівого берега на правий Подільсько-Воскресенським мостовим переходом зможуть рухатися не всі. Кличко зазначив, що проїзд буде доступним тільки для спецтранспорту, автомобілів екстрених служб та автобусного сполучення для пасажирів і тільки для забезпечення життєдіяльності міста під час воєнного стану. На першому етапі тут працюватиме автобусний маршрут, що поєднає центр міста, зокрема станцію метро «Площа українських героїв» зі станцією метро «Лівобережна». Наступним етапом Департамент транспортної інфраструктури столиці планує виконати роботи задля забезпечення проїзду і руху на вулицю Бальзака. Цей етап планують закінчити наступного року. І, за словами мера Києва, фінальним етапом, найочікуванішим, стане запуск метро на Троєщину. Проте підготовчі роботи для подальших будівельних робіт із влаштування тунелю під залізничними коліями ще тривають. Ну і далі спеціально почитала історію будівництва цього мосту, зібрала найцікавіші факти, чому ж ми називаємо, що це найбільший довгобуд, мабуть, не тільки столиці, і всієї країни. Тож об'єкт будують вже 30 років. У 1993 році Кабмін схвалив документацію щодо будівництва цього Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Запланована довжина мосту була 7 кілометрів, 400 метрів. Будувати його збиралися до 2022 року. Це така перша цифра, яку нам обіцяла столична влада. Підготовчі роботи розпочалися вже в 1996 році, і через рік будівництво призупинили у зв'язку із браком фінансування. А вже у 2011 році вдалося здати в експлуатацію першу чергу моста, а також відкрити рух по Гаванському мосту і естакаду на вулиці Набережної Хрещатицька. Далі історія говорить нам про рік 2016. Тоді КМДА перезатвердила проєкт будівництва. Ну, а вже у січні 2019 року київський міський голова Кличко заявив, що за умов належного фінансування, а це потрібно 1,5-2 роки, щоб запустити автосполучення через цей Подільсько-Воскресенський міст. Ну, і станом вже на довоєнний 2021 рік вартість мосту складала майже, увага, 20 мільярдів гривень. У жовтні 2022 року Київрада дістала з бюджетного гаманця на добудову міста ще додаткові 183 мільйони гривень. Але на цьому витрати на цей міст не завершуються. Крім того, у бюджет на 2024 рік теж закладені додаткові кошти, і будуть вони направлені на будівництво Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Це 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Вартість будівництва Подільсько-Воскресенського мосту, вона постійно зростає, і бачимо, що, ну от, якщо на 2021 рік це вже було понад 20 мільярдів гривень. Це, мабуть, якийсь рекорд для України. Кожен мер, коли розпочиналася така кампанія, коли балотувалися на мера столиці, мабуть, кожен мер, кожна політична сила, всі політтехнологи і політичні консультанти, які були дотичні до цих політичних кампаній, всі обіцяли добудувати цей міст, але вже от 30 років, 20 мільярдів і лише для спецтранспорту, і ще передбачені теж додаткові витрати. Ну, будемо сподіватися і хочеться вірити, що, ну, хоча б цей міст розв'яже проблеми киян, які із такими труднощами добираються із лівого берега на правий.